Іван – єдиний спортсмен, який представляв Хмельниччину на цих змаганнях, розповідає тренер-викладач дитячої юнацької спортивної школи «Динамо» Дмитро Воділовський. Змагання проходили в місті Костанца, це країна Румунія. Прийняло участь близько 180 чоловік з 5 країн. Було 18 клубів, це по одному, по одній віковій категорії – Ю-16. І наш вихованець Зворог Іван прийняв один єдиний спортсмен зі збірної Хмельницької області, збірні України. Це другі міжнародні змагання спортсмена, каже Дмитро Боділовський. Це не перші змагання. Перші Івана змагання були в Бухаресті, в яких він теж посів третє місце, а це вже другий такий старт міжнародний був в місті Костанца, де також він посів третє місце. Іван Зяворук розповідає, найважчою була сутичка з українцем. І першу сутичку, виходить, я пропускав. І на другу сутичку виходив сразу же на українця. Теж ми з ним були разом на зборах, тренувалися, хорошо друг друга знаємо. І він був до того вже розім'яний, поборовся перший круг. А я, виходить, перший круг пропускав, і тому чуть не хватило, напевно, більше розімненості, роздупльованості. Виходив на нього, виходить, ще свіженький, і було тяжко війти в так боротьби. Українцю програв, наступні три сутички виграв, говорить Іван. Вигравав тими прийомами, які відпрацьовую на відпрацюваннях, які відпрацьовував на зборах, на тренуваннях, які мені показував Дмитро Сергійович, тими, в принципі, і вигравав. Ну, найважче боротися з українцями, тому що самі сильніші, а румуни, молдови такі самі. Не дуже сильні, не дуже. З болгаром боровся теж так самі. За словами Івана, дзюдо займається з 6 років. З першого класу. На тренування, виходить, я жив в одному домі з хлопчиком, який ходив на тренування на дзюдо. Він був на мене на пару років.